Це 3 сніданки з Варшави. Такі різні, але такі цікаві. Французький, американський та шотландський. Це щось незвичне. Тестуємо заклади, розповідаємо про ціни та вирішуємо разом, куди точно треба йти, щоб знайти найкращий сніданок в Варшаві. Ось таких от закладів я ще не бачила. Тут хочеться танцювати, їсти і не зупинятись. Тож, починаємо. І ось ми нарешті в цьому закладі, і вже в нас все готове. І любимо в цьому закладі каву, яка фільтр, яку дуже-дуже важко знайти в Варшаві. І найголовніше – це ось цей крок мадам. Якщо ви дивилися наше відео з Португалії і бачили франчайзінью, ви можете порівняти просто красу того уродця на 1500 чи 800 плюс калорій. І ось це мистецтво. І для того, щоб зрозуміти, наскільки французька відрізняється від португальської версії, можна тільки візуально побачити і зрозуміти, наскільки ж португальці, можливо, в якомусь сенсі споклюжили це все. Тому що це виглядає дуже симпатично. Ми дуже багато бачили різних крок-мадамів по Варшаві, але цей вважаємо найсмачнішим. Тому будемо пробувати. Крок-місьє, якщо комусь цікаво, відрізняється від крок-мадаму тим, що це якби іронія така, що яйця є тільки у мадам, а у місьє цього яйця немає. Відповідно, це все складається, в принципі, як і франчайзіння, шматки хлібу, але вже більш хрусткі, більш виражені, сир, здається, гауда і соус бешамель. І воно все в такому міксі дуже і дуже симпатично виглядає і дуже смачно. Ми вже це пробували, тому можна сказати, що це дуже смачно. Ну і, звісно, шинка між цими шарами сиру. Так от ми це відрізаємо одним шматком і пробуємо. Настільки смачно, що в мене випадають прибори з рук. Ну, я від своїх слів не відмовляюсь, це дуже смачна історія саме в цьому закладі. Тому тут треба пробувати і йти саме у нього. Значить, крок мадам на базі. Це насправді одне з моїх таких найулюбленіших сніданків. І тут він дійсно смачний. Просто подивіться, ці шари, шинки, сирочку, гірчиці. Тут додають, до речі, гірчицю. Це не класичний рецепт, яким би він мав би бути. Але тут її додають. І це просто неймовірна ізюминка. Хочеться їсти, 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 їсти. У мене є особливість, що хочеться танцювати, коли справді смачно. Тут хочеться танцювати, їсти і не зупинятись. По каві. Завжди частина нашого замовлення – це фільтр. Тут він смачний. Частенько можуть запитати, запитати, який хочете, розповісти, який вони мають. Сьогодні я замовила 2 великих фільтра. Мені трошки не вистачило, і просто офіціант пояснив і трошки долив. І це було дуже мило і дуже приємно, тому радимо. Ну і ось такий він був венскап. Крок мадам коштує 41 злотий, що в принципі трошечки дороговато. Це як одна повноцінна польська страва. З такими цінами це стандарт 40 плюс злотих. Але в принципі для божественного крок-мадаму це, можливо, і адекватна ціна. Фільтр коштує 19 злотих, що в принципі теж трошки дороговато, але згадуючи про те, що фільтр тут дуже смачний, то також можна собі дозволити. Тому ось такі ціни, а ми йдемо далі тестувати інші сніданки Варшави.
ми у Джефа. Це наш наступний сніданок, і це просто осередок американської культури ось тут, в Варшаві. Це мережа закладів, але зараз ми знаходимося в будівлі, це окрема будівля, прям типово американська закусочна. Ззовні дуже колоритно виглядає, теж дуже по-американськи, там такий величезний прапор, є своя парковка, і ми заходимо і опиняємось тупо в Америці, тому що весь інтер'єр це просто легендарно. Воно виглядає як, я розумію, що це мережа і це все типу як на потоці, але все одно виглядає прям дуже круто, тому що все прям американське. Всі ці вивіски, всі ці лампи, по телевізору йдуть новини американські, з американських каналів. Ну і, очевидно, тут є американська кухня, є американські сніданки. У мене сніданок The All American, справжній американський, хоча, по суті, він так, як типовий англійський завтрак. Тут йдуть 3 смажених яйця, скибочки хлібу, трошечки помідору, трошечки грибів, хеш-брауни, дуже смачні, я вже це знаю, і бекон, і ще шматочки чи то яблука, чи то дині. Ну і ось така штучка, абсолютно дефолтна, масло. Коштує це все 37 злотих, що, напевно, не дуже багато, хоча і я не скажу, що це витвір кулінарного мистецтва, це не крок мадам якийсь там супер круто приготовлений, це дефолтний американський сніданок. Тому для тих, хто хоче отак от підживитися калоріями в американському стилі і піти собі далі, то це дуже хороший варіант. І ще тут є американська кава, та справжня, яку доливають, прям як в серіалі. От уявіть, ви дивилися якийсь там детектив чи якийсь серіальчик, і там люди отак от сиділи в кафешках, і їм постійно доливали цю каву, вони отак от пили. І це все можна зробити тут безкоштовно, доливають, а сам сетап цієї кави коштує 9 злотих. Тобто ви платите 9 злотих, це вже, по суті, в 2 рази дешевше, ніж один фільтр. І у вас є постійна, не дуже елегантна така кава, але досить смачна. Типу, це типова американська кава, її дуже багато, її доливають, і ви просто сидите собі, п'єте, і можете пити її аж, заклад, здається, з 9 відкривається, ви берете, замовляєте, і аж до 13 можна її пити. Я не знаю, скільки за 4 години можна випити каву, і не дуже хочу перевіряти, але це прям дуже прикольний варіант, коли ви так от берете каву, ви снідаєте, доливають каву, і у вас дуже прикольний ось такий сніданок. Хочу затестити свій сніданок, починаю з хеш-браунів. Вони, напевно, якісь такі типу заморожені, чи не сказати, що вони прям тут супер такі якісь крафтові, але виглядають вони непогано, такі хрусткі, а всередині м'які. Що ж так от випадають. Я дуже люблю ці хеш-брауни. Вони прям, не знаю, типово американські, типу дуже калорійні, да, типу можуть бути жирними, можуть бути такі хрусткими, але, для мене вони прям дуже смачні. Ще тут подаються ось такі от ковбаски на грилі. Тут видно вже шматочки того, що вони прям на грилі, такі зажарені. Ковбаски теж дуже круті, мені прям подобається, як вони їх на грилі роблять. Не дуже сильно зашмажують, але цього вистачає для того, щоб вони так трошки хрустіли. Ну і бекончик, напевно, тут нічого такого секрету не буде. Це типовий бекон. Так, це типовий бекон. Єдине, що він не жирний, тобто він не має на собі такого кілограму жиру, що ви отак от його серветки якось очищаєте. Він такий осушений, хрусткий, смачний, прям цікава комбінація. Ну і, очевидно, я там не буду тестувати яйця, але це все, в принципі, можна сказати по висновку, що це дуже прикольна історія. Це крутий сніданок, куди ви заходите в такий колоритний заклад, прям американський. І отам от берете собі якусь калорійну таку їжу, п'єте каву і просто кайфуєте. Ну, в мене сьогодні нетипова історія для мене. Я замовила панкейки, я їх ніколи не замовляла, мені здається, я їх взагалі їла останній раз десь в Україні, можливо, і то не факт. Але сьогодні, коли ми в американському закладі, захотілося замовити щось таке типичне американське. І що можна замовити більш американське, як не американський сніданок або панкейки. Тут ви зможете знайти їх декілька видів в меню.
А саме там солодкі, з якимось маслом і такі, як я обрала, це просто звичайні панкейки солені з ковбасками. Ковбаски абсолютно такі ж, як і там в американському сніданні чи ще десь, тому нічого особливого. Я би хотіла скуштувати панкейки, хоча я ще раз скажу, я не любитель, але давайте. Друзі, якщо ви підете в цей заклад, я би не радила вам замовляти панкейки. Це дуже сухо. Вони взагалі, я замовила солені, вони взагалі нічим не пропитані, без масла, без нічого, просто такі прісні панкейки. Не моя історія, я не скажу, що мені смачно. Хочеться запити це одразу кавою американською. А кава, до речі, тут непогана. Тобто, як для американської кави, вона досить смачна. І тут їх така фішка, мабуть, що ти, коли куштуєш, ти одразу відчуваєш смак кориці. Тобто, якщо ви там вірите в ці всі історії кава з корицею по четвергам, ідіть в четвер сюди. Тут є своя приватна велика парковка, і коли ти приїжджаєш на авто, це дуже зручно, бо тобі є де запаркуватись. Ти береш такий спеціальний талончик, і коли ти розплачуєшся в закладі, вони тобі виписують типу а-ля чек, і для тебе паркінг безкоштовний. Значить, по висновках, не беріть панкейки, або якщо ви берете панкейки, краще беріть їх з якимось кленовим сиропом, або маслом, або чимось ось таким. По-друге, ми тут вже були, я тут їла бургери, тут нереально смачні бургери. Тому, можливо, варто сюди прийти, затестити бургери. Тут в меню є смеш-бургер, що для мене взагалі вважається найсмачніше. Тому, можливо, вам потрібно прийти і затестити смеш-бургер. По атмосфері, атмосфера нереальна, бо ти приходиш і ніби просто занурюєшся в цю американщину, в цю всю американську атмосферу. І це дуже незвично, бо зазвичай там ходиш на сніданки в фенсі якісь заклади, береш авокадо, тости. Це абсолютно не та історія. Тут просто прийти, прикольно поїсти, зануритись в американську атмосферу, подивитись новини, якусь там Формулу-1, якийсь там футбол, щось такого. Ось так. Заклад Кікі. Це нещодавно відкритий заклад, здається, відкритий українцями, але ключова фішка цього закладу – це, звичайно, шаурма. Тому що вона тут подається в такій незвичайному лаваші, а в такій ізраїльській інтерпретації його. Його так от беруть, розрізають і кладуть двома половинками для того, щоб було прям дуже красиво виглядало. Але ми тут сьогодні не за цим, тому що в нас випуск про сніданки. І в нас зараз два дуже цікавих сніданки. Перший – це ось такі запаніровані яйця, які теж беруть своє коріння, здається, з Ізраїлю, в хумусі з огірком. А у мене якась взагалі елітарна історія – це тост з раковими шийками, з ікрою лосося і зверху 3 шматочка спаржі. Виглядає прям дуже прикольно, і напевно повинно бути доволі таки зожно. Хоча тут видно майонез і ще в склад входить ширача. Повинно бути дуже цікаво. Саме по закладу хочеться сказати, що тут цікава концепція, тому що тут відкрита і кухня, і відкрита сам заклад. Тут вони роздвигають двері, і таким чином тут створюються ще додаткові місця, де ти можеш отак от сісти, покласти щось на ці маленькі столики і дивитися на вулицю. Ну і також ще додатково в них є маленька, але тим не менш тераса. Хоча б, якщо так подивитися, тут місць буде, напевно, штук 12 ще додатково. Всередині теж виглядає доволі таки прикольно. Така собі лофтова атмосфера. Трошки токсичне вже слово, але тим не менш воно виглядає доволі таки прикольно в цьому самому закладі, в цьому варіанті. Меню тут знову ж таки по QR-коду, доволі таки інноваційно, як для українських закладів тут в Варшаві. А саме
яйце коштує 39 злотих, що доволі таки повинно бути непогане. Це трошечки нижче за середню ціну сніданків, бо, як на мене, середня ціна сніданків в Варшаві – це приблизно 45 злотих буде. Тут трошки менше, але і, якщо бути чесними, то і порція значно менша. А ось моя історія з спаржею коштує 37 злотих. Теж, напевно, доволі таки дешево, зрозуміючи, що спаржа зазвичай дуже сильно в ресторанах переоцінена. Зараз її сезон, і вона коштує значно дешевше, ніж її виставляють в ресторанах по цінах. Ну і тут ікра, і це все таке типу мажорне. Тому доволі таки непогана ціна. Фільтр тут коштує 16 злотих, що теж дешевше, ніж в минулих закладах, яких ми дивилися. Але і порція, здається, трошечки менше. Будемо тестити. Перш за все, я хочу спробувати ці яйця. Почну з хумуса. Ось такий от хумус, зелений. Напевно, з домішками якоїсь зелені, очевидно, напевно, з олівками. Да, хумус дуже смачний. От видно, наскільки він насичений. Ця нутовість, вона прям дає одразу зрозуміти, що це не просто якийсь покупний хумус, а прям класно зроблений. Спробую яйця. Споклюжу ось цю красивенну картинку і спробую яйце. Це щось незвичне. Саме яйце обернене в цей фалафель доволі таки прикольне, бо воно хрустке, очевидно, через фалафель, а яйце всередині ніжне. Але ось ця червона штука, вона прям супер гостра. Її, звичайно, можна якось відділити трошки від страви і з'їсти всю страву, не торкаючись цього соусу, але він прям дуже гострий. Якось дуже незвично. Тепер хочу спробувати цей тост. На початку я хочу знайти ці самі ракові шейки, і здається, я їх знайшов. Ось оце та сама ракова шийка. Ну, звичайно, раки, м'ясо на вигляд. Видно, що це, напевно, не крабова паличка, а все ж таки справжній рак, тому тестимо. Така структурна шийка, трошки важко жується, але це, напевно, нормально для такої консистенції, такої шийки, що це не буде прям як крабова паличка, яка просто там тане в роті. Це справжня ракова шийка. В Варшаві взагалі якось важкувато знайти справжніх раків і спробувати. Але якщо ви напишете в коментарях, то ми пошукаємо і зробимо тест раків. Але поки що спробую цю спаржу. Спаржа непогана, вона така трошки в олії, присмажена, тому від цього є такі прижарені штучки. Загалом непогана. Головне від спаржі, її не дуже так і важко готувати. Головне її опустити в окроп буквально там на 3 хвилини і одразу потім вийняти і в холодну воду, щоб зупинити процес її варіння. І вона вже буде ідеально хрустка, ідеально корисна і купа вітамінів. Тут же вона посмажена, тому все одно непогана. Ну і заради тесту, звичайно, спробую цю ікру. Вона така маленька, не знаю, справжня, не справжня, я в цьому не дуже розуміюсь. Ну, така ікра. Для червоної ікри, здається, повинно бути так, що чим більше вона, тим краще. Ну, тут вона така, більш декоративна, напевно. Вона досить маленька, не сказати, що прям супер якась солона, смачна, віддає якимось морським смаком. Така, от чисто, от, щоб була. Ну і тепер хочу взяти все, що залишилось. А залишилось у нас майонез, видно якесь яйце, трошки ракових шийок. Ну і це все, напевно, пропитано ще й шрірачею, як вказано в меню. Ну, це типова суміш, як під крабовий салат. Тут є цей майонез, яйця, замість крабових паличок тут ракові шийки, як я вже й зазначав. Ну, доволі таки непогана історія. Я не дуже скажу, що це прям супер хелсі, корисно і так далі, але як сніданок досить таки непогана історія. Перед тим, як почати дегустацію, також хочу сказати декілька слів про сам заклад. Мені виглядає насправді трошки так дивно. Коли там було відкриття, воно було зовсім нещодавно, то тут стояли величезні черги. Я бачила в інстаграмі, що тут просто там люди годину стоять в черзі і все таке. А зараз, виходить, ми приходимо сюди вже в другий раз. Перший раз ми прийшли, тут було там 2 столики зайнято, це був обідній час. Зараз ми прийшли на відкриття о 9 ранку, тут нікого. Ми вже сидимо тут там майже годину, жодної людини, ніхто не приходить. Тому таке, потрібно поспостерігати, подивитися і сподіваюся, що це не буде так, як часто буває, що якийсь там бізнес відкривається, це не заходить і все.
і закривається. Бо насправді інколи хочеться так залетіти, взяти якусь шаурму і або посидіти поїсти, або взяти з собою і поїхати. І в Варшаві, ну там я не дуже любитель купувати в цих ларьках. А ось таких от закладів я ще не бачила, типу, щоб купити шаурму. А при цьому це не просто шаурма, це типу, якщо порівняти, в Києві є заклад, Шалом називається, і там роблять таку ж саму ізраїльську шаурму в лафі, ось цей весь двіж там з куркою. Отут ідентично по смаку. Я її їла в Києві, тут ідентично по смаку, це смачно, там курка з шедером. Обожнюю. Будемо спостерігати, і я сподіваюся, що це не якась короткочасна історія. Я сьогодні собі на сніданок замовила яйце по-шотландськи, так називається сама страва. Ми тут можемо знайти фісташковий хумус. Хумус смачний. Я не можу сказати, що я відчуваю там супер якось фісташку, але смак хумусу дуже смачний, насичений, густий, щільна текстура. Дуже добре відчувається нут і спеції. По яйцю. Саме яйце – це звичайне варене яйце всередині з рідкою такою серединкою, яка витікає при розрізанні. Мала би витікати, але нам його принесли уже одразу розрізане, так 2 половинки. Воно знаходиться в фалафелі. Ну і це все якось в такій хрумкій текстурі, якось обсмажене. Так, тест. Тут є, до речі, ще соус червоний. Я так розумію, це він дуже гострий. Тому я постараюсь там поменше взяти соусу. Візьму собі яйце, візьму собі фалафель. Це все скуштувати. Також в наборі тут ще є огірок, просто звичайний свіжий огірок і кінза. Досить так багато кінзи. Мабуть, все-таки сама оця гострота, вона в самому соусі, бо я постаралася взяти без нього, і я не можу сказати, що це там супер гостро. Це пікантно, але це так витримано пікантно і смачно. Мені тут в цьому всьому не вистачає, тобто, розумієте, хумус, фалафель, яйце. Мені тут не вистачає якоїсь, не знаю, піти. От мені здається, що мені цього не вистачає, і, мабуть, я таки дозамовлю. Так, наступне. Зараз я переб'ю кавою свою попередню страву. Такий посередній фільтр, він непоганий, не дуже насичений, не вловлюються якісь там нотки, смаки. Просто звичайний фільтр такий. Тепер наступна страва. Знову ж таки, тут ракові шийки. З таким відтінком, насправді, дуже схоже, як і Саша сказав, на крабовий салат. Ти їсиш цей рак, ти відчуваєш смаки такої, як ти ніби крабовий салат. Але добре, я би хотіла скуштувати все отак разом, бо тут уже у нас тост іде з цими раками. Ну, тост дуже хрумкий і дуже важко його розрізати, не дуже приємно. Так, історія така. Не можу сказати, що це прям вау для мене. Якщо куштувати тільки верх, то так, це такий собі крабовий салат, окремо якось там спаржа. Але коли з хлібом, то мені чомусь вибивається така історія. Не підходить сюди, ніби хліб підсмажений на якійсь звичайній олії. І оцей присмак олійності, піджареності. Ти коли куштуєш, такий ніби о, вау, відчуваєш оцей там рак, краб, не знаю, ніби там. І потім тебе доганяє цей присмак смаженості. Ну, трошки дивно. Це все, що я можу сказати на любителя. Я би, мабуть, не замовляла цю страву знову. Прийдіть, подивіться, скуштуйте і будете самі собі знати, смачно чи ні. Підводячи підсумки по цьому закладу, хочу сказати, що це непоганий варіант, якщо ви хочете щось такого екзотичного, щось спробувати нестандартного, то ви хочете чогось цікавого, можливо, не так сильно і жирного, як той же англійський сніданок. Тут ви можете прийти, доволі таки непогано поїсти, випити, знову ж таки, фільтр кави, який дуже важко знайти в Варшаві, ну і доволі таки непогано провести час. Ось такі сніданки були в цьому випуску. Було досить цікаво, незвично, і кожен сніданок, кожен заклад відрізняється один від одного. Ну а ви пишіть ваші думки та пропонуйте інші заклади в Варшаві, де можна поснідати, та не тільки, а ми підемо їх тестувати. Тому Ігор Хавич наївся, зустрінемось на сусідньому столику. Всім пока!